Всім привіт! Хто-небудь собі встановлював теплу підлогу? Ми ставили. І ми. Що вас цікавить? А який терморегулятор купували? Найпростіший. Програмований. Він краще, ми розібралися. Можна докладніше? Дивись посилання. В 41-й квартирі працює звичайний терморегулятор. Він не дає змоги підлаштовувати роботу теплої підлоги під розклад користування приміщенням. Коли власник приходить додому, він змушений чекати, доки система прогріється. В 44-й квартирі працює програмований терморегулятор DeviRec Opti. Він налаштований так, що коли сім'я повертається додому, підлога вже прогріта до комфортної температури. Не треба чекати, поки підлога розігріється після вмикання, чи то зранку після прокидання, чи повернувшись з роботи прохолодного вечора. Комфорт від користування приміщенням оптимальний. Ваше життя має повсякденний ритм. Вам потрібний комфорт, коли ви знаходитесь вдома. Досягти оптимального комфорту, не переплачуючи за нього, зовсім не складно. Треба лише один раз запрограмувати терморегулятор згідно своїх потреб. Данський бренд Devi розробляє системи опалення через підлогу вже 75 років. Наш новий продукт – програмований електронний терморегулятор DeviRec Opti. Програмований терморегулятор підтримує комфортну температуру точно у відповідності до вашого графіку користування приміщенням та потрібного рівня комфорту. Для цього на етапі монтажу достатньо запрограмувати потрібний режим терморегулятора. Завдяки попередньо заданим заводським налаштуванням таймера це дуже просто зробити. І тоді вранці, коли ви збираєтесь на роботу, або ввечері, коли сім'я збирається вдома, підлога вже підігріта до комфортного рівня. Коли ж приміщенням не користується, система самостійно вимикається або переходить в режим енергозбереження. Температура обігріву знижується на 3 градуси, що відповідає економії на рівні 15%. DeviRec Opti відповідає вимогам Європейської директиви з екологічного дизайну, яка визначає, що регулятор для системи тепла підлога повинен бути електронним, програмованим та давати можливість користувачеві встановлювати різні температурні режими протягом доби та тижня в залежності від потреб. Саме тому, завдяки DeviRec Opti, користувач має можливість обрати для себе оптимальний комфорт та економію. А де, кажете, ви взяли такий терморегулятор? На devi.ua.